У межах поточного середнього ремонту на Закарпатті відновлять майже 35 кілометрів автошляху М25 КПП Соломоново – Велика Добронь – Яноші. Окрім влаштування нового асфальтобетону, між селами Соломоново та Яноші роботи тривають на 6 мостових переходах і на шляхопроводі у Батьові. Як зазначає заступник голови ОДА Ігор Шинкарюк, ремонт стартував ще на одній ділянці маршруту у селі Батрадь. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області повідомляють, тут дорожники копають та вибирають пучини. Для посилення основи дорожнього одягу їх засипають щебенем і готуватимуть до укладання асфальтобетону. У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» відновлюємо дорожню інфраструктуру, що має, зокрема, і міжнародне значення, підкреслює Ігор Шинкарюк.